Вінницький аграрний університет. За словами секретаря приймальної комісії Олега Колісника, вступна кампанія у них, як і в інших вишах, стартувала 1 липня. Тоді абітурієнти створювали електронні кабінети. З 19 липня почали подавати електронні заяви. Подача заяви в електронній формі займає багато часу, каже Павло Коваль, тож приїхав до Вінниці особисто. Вступатиме на агроінженерію, сам родом зі Жмеринки. У мене просто немає на це часу. Мені краще сюди приїхати. Я просто не дуже розбираюся в цих всяких електронних, знаєте. Тут все понятно зразу. На час вступної кампанії у приймальній комісії, каже працівник вишу Сергій Верхолюк, допомагає абітурієнтам подавати заяви. Також в його обов'язки входить обробка електронних заяв. Таких у день, розповідає, опрацьовує до 150. Я всі заяви переглядаю, допускаю, які до контракту, які на бюджет та контракт, які заяви подані з помилками, я абітурієнтів передзвонюю, кажу, які в них є помилки і що необхідно зробити, щоб виправити дану ситуацію. Другий рік поспіль вступна кампанія в Україні проходить в умовах воєнного стану. Абітурієнти вступають за результатами національного мультипредметного тесту, розповідає секретар приймальної комісії вишу Олег Колісник. Також вони повинні подати мотиваційний лист, де вказати, чому обрали той чи інший виш. За тиждень у Вінницькому аграрному університеті прийняли майже 2,5 тисячі заяв від абітурієнтів, говорить Олег Колісник. Це на 20% більше, ніж минулоріч. Діти починають повертатися з-за кордону. Скажімо, можливо, одна з умов є те, що в нас є багато переселенців. Інна Населенко з сином Максимом приїхали з Черкащини. Напередодні до вишу подали електронну заяву. Приїхали, аби переконатися, що все зробили правильно, каже жінка. Ми приїхали подати документи, будемо чекати відповіді, щоб була впевненість, вже не переживати. А це Вінницький торговельно-економічний інститут. Директорка навчального закладу Наталя Замкова говорить, цьогоріч приймають лише електронні заяви від абітурієнтів. Це дуже непроста вступна кампанія. З одного боку, вона легка в плані для вищих навчальних закладів, в плані того, що не збирається велика кількість документів. Все абсолютно підтягується електронним чином. Ми маємо можливість в електронному варіанті перевірити всі заявки. Але якщо є помилки, якщо треба підказати або неправильно подані документи, то, звичайно, ми потребуємо зворотнього зв'язку з нашим абітурієнтом. Дуже зручно, ми сюди приїхали, нам надали консультацію, допомогли створити електронний кабінет. На тепер прийняли 900 заяв від вступників. Це на 10% більше, ніж минулоріч, каже Наталя Замкова. Бюджетні місця гарантовано отримують діти учасників бойових дій та діти загиблих захисників. Відсотків 70 від загальної кількості – це діти учасників АТО, війни, біля 10% – це діти загиблих, і це жахливо, таких цифр у нас ніколи не було, і держава гарантує бюджетні місця для цих дітей. Цьогоріч абітурієнтів просять звернути увагу на терміни підтвердження місця навчання. Дізнатися про це можна в електронному кабінеті, каже секретарка приймальної комісії вишу Інна Гулівата. Підтвердження місця навчання є обмежений термін. Тобто, якщо ми подаємо заяву на бюджет, рекомендації з'являються 5 серпня, і 8 серпня до 18:00 потрібно підтвердити місце навчання, і до 9 мая з'явитися накази про зарахування цих вступників, які будуть навчатися за кошти державного бюджету. І тут з'являється перший ризик, якщо заяву ти можеш подати, так, але якщо не створено електронний кабінет, то підтвердити місце навчання неможливо. Консультаційні центри у вінницьких вишах працюють щодня з 9 до 17 години. Прийом заяв на ступінь бакалавра триватиме до 31 липня. Цього ж дня стартуватиме прийом документів на ступінь магістра, який завершиться 21 серпня. Наталя Колодій, Андрій Нестеров, Суспільне новини, Вінниця.